У фізкультурно-патріотичному фестивалі «Козацький гарт» участь взяли 12 подільських школярів. Команда колегіуму номер 16, яка представила на всеукраїнському рівні Хмельницьку область. Цього року проводився «Козацький гарт» в Ворохті, Івано-Франківська область. Це був 10-й ювілейний фестиваль. Змагання складалися з таких видів. Це презентація команди, яка оцінювалася, але окремим видом. Також входили до програми спортивні види. Це стрибок у довжину з місця, човниковий біг, стрибки через скакалку та естафета. Ми привезли 4-те місце, але в нас є в команді переможці в індивідуальних видах і так само переможці в різних видах. Серед учасників конкурсу Андрій Мельник, учень 11 класу. У подібних змаганнях участь бере вперше. Втім, незважаючи на малий досвід, посів перше місце в стрибках у довжину. Я посів перше місце у індивідуальному виді з прыжки у довжину з місця за результатом 288 сантиметрів. Зібралися самі сильні команди України. Було досить важко і під напругою, оскільки ти пригаєш, а вокруг тебе багато інших конкурентів, які дивляться за тобою. Ти також дивишся за ними і важко це дивитись. А перепригну я ще й не перепригну. А ось третє місце у естафеті здобув Вадим Сірий. Я зайняв в індивідуальному стрибку в довжину з місця. Мій результат 283 сантиметри. Було досить складно. Ми викладувалися на повні сили, старались перемогти, але нам трішки не вистачило. У командних змаганнях представники Хмельниччини посіли 4-те місце. Тим результатом конкурсу його учасники більше, ніж задоволені. Дуже сподобалися змагання, було дуже багато сильних команд, і ми намагалися якнайкраще показати і захистити нашу Хмельницьку область. Не всі види були доволі складні, тому що вони всі були різні. Як човниковий біг, так і стрибок довжину, стрибок через скакалку. Також було дуже важко в естафеті, тому що ти повинен не підставити усю команду. Мені дуже сподобалося. Всі один одного підтримували на різних видів змагань. Анна Онекієнко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.